Назрілі теми сьогодення, що мають значення тепер. У програмі «Суть речей» на Радіо 10. Добрий вечір усім, хто зараз на хвилі Радіо 10. В ефірі щотижнева інформаційно-аналітична програма «Суть речей». Мене звуть Марина Шварцман. Сьогодні говоримо про розвиток освіти та культури на Буковині у студії Радіо 10. Ірина Ісопенко, заступниця голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Марино. Слухачам нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, знаходимося в Чернівцях. Як завжди, можна нам телефонувати, писати на Viber 050-103-103-2. Це наш номер телефону. Найцікавіше з нашої розмови згодом можна буде прочитати на сайті інформаційного агентства АС. Це є наш інформаційний партнер. Ну, і, звичайно, в нас є прямий ефір на фейсбук-сторінках Радіо 10 та інформаційного агентства АС. Тож можете залишати коментарі і там залишати свої запитання. Обов'язково їх озвучимо. Ну, а ми поки що розпочинаємо нашу розмову, розпочинаємо з такої болючої теми. Вже тривалий час ми живемо в умовах карантину. Як зараз організовано навчальний процес у навчальних, в освітніх закладах Буковини? І, можливо, коли будуть канікули? Що відомо по освіті? Будь ласка, Ірина Ісопенко, заступниця голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Дякую, пані Марино. 2020 рік, напевно, для всієї України, для всього світу видався надзвичайно неочікуваним. І якщо ми колись жили з вами по сталих нормах, ми зрозуміли, що 6 березня світ абсолютно змінився, і змінилася абсолютно кожна система і підхід до неї. 6 березня Чернівецька область, одна із найперших, увійшла в карантинні умови. Ми в такий карантин ходили колись в період січня-лютого, коли була інфекція ОРЗЕ, грипу, і десь не в повній мірі, напевно, усвідомлювали, що це буде надзвичайно затяжний процес. До того періоду діяло надзвичайно вже старе положення про організацію дистанційного навчання, і десь особливу увагу до такої сфери діяльності, до такої організації роботи не було приділено певної уваги. Але попри все те, буковинці одні з найперших, які почали міркувати, що, як діяти в певний момент і як забезпечити якісний освітній процес. Зрозуміло, що ми зіткнулися з новими викликами і з новими вимогами. Для нас це стала проблема, але спільно з освітянською спільнотою Буковини ми прийняли одні з найперших рішень – це школа онлайн, де нам допомогли телеканал «Промень» забезпечити кожного дня відповідні предмети – математика, фізика, українська мова для різних класів. Ми одразу сформували вайбер-групи, ми почали освоювати різні платформи – Zoom, Meet. Зрозуміло, що десь не у всіх учнів, не у всіх учасників освітнього процесу на той період було відповідне забезпечення. Тому вайбер-групи, вони були, напевно, десь такими першочерговими, і спілкування з батьками через мобільні телефони або оприлюднення домашніх завдань на сайтах закладів освіти – це був такий початковий етап. Пізніше ми з департаментом освіти прийняли таке рішення створити YouTube-канал. На сайті департаменту освіти є відповідне посилання і завантажувати туди уроки для того, щоб можна було підтримати на сьогоднішній день і педагогічних працівників, і батьківську спільноту, і, звісно, що в першу чергу це є учнів. Проявило таку правильну позицію управління міста Чернівці. Вони заключили угоду з телеканалом ТВА і теж транслювали ряд уроків для учнів старшої школи. Я дякую на той період Міністерству освіти і науки України, що вони внесли надзвичайно хороші корективи в організацію освітнього процесу. Вони на той період відмінили обов'язкове ЗНО для випускників 11 класу, відмінили навчальну практику, екскурсії, змінили нове положення про організацію дистанційного навчання, яке вже ввійшло в дію з 1 вересня 2020 року. Дякувати Богу, з усіма дотриманням санітарних правил і норм нам вдалося якісно забезпечити організацію проведення зовнішнього незалежного оцінювання на Буковині. І вже в серпні місяці ми розпочали підготовку до нового навчального року. Відповідно, в нас вже була, знаєте, правильна дорожня карта, положення і
безпосередньо постанови головного державного санітарного лікаря, які давали нам правильно забезпечити організацію освітнього процесу. Ну і в першу чергу безпечно. Ми разом з освітянською спільнотою Буковини, з провідними вчителями, адміністративним корпусом, департаментом освіти, інститутом післядипломної освіти, зробили ряд таких надзвичайно продуктивних просвітницьких заходів. Ми провели в першу чергу батьківський форум для батьків, де роз'яснили, які нові правила і вимоги сьогодні очікують як для них, так і безпосередньо їхніх дітей. Ми розробили алгоритм навчання для різних шкіл і для з різної наповнюваності, і для відповідно різної території. Ми надали роз'яснення, що таке змішана форма навчання. Шукали спільні шляхи виходу, як сьогодні разом з органами місцевого самоврядування сприяти в організації забезпечення дітей відповідною мультимедійною технікою, відповідною комп'ютерним забезпеченням. І тут на сьогоднішній день хочеться висловити їм слова вдячності, тому що вони дійшли на місцях до такого механізму, коли ноутбуки передавали дітям по акту передачі в сім'ї. Іноді малозабезпеченим сім'ям закупляли модеми для того, щоб був відповідний інтернет-зв'язок. Іноді вирішували питання, коли цей інтернет проводили відповідно до родин, яка потребувала цього. Для того, щоб освітній процес відбувався якісно і не було великої кількості нарікань, тому що ми розуміємо, що дистанційна форма навчання – це не одна із кращих форм, і відповідно до кількості захворюваних, які на той період були на Буковині, а ви пам'ятаєте, що місто Чернівці і Кіцманський район, вони найдовший період перебували в червоній зоні, і тому змушені були навчатися дистанційно. Але телефон гарячої лінії, який доручив тоді створити голова Чернівецької обласної державної адміністрації, десь підсилив роботу сьогодні і покращив роботу в організації надання якісних освітніх послуг. І ми деякі питання, які мали такі гострі кути з тим, що вчителі просто не викладали предмети, або, наприклад, не вчасно виходили на зв'язок, або, можливо, ще якісь певні проблемні питання вирішили в той же день і на тому ж місці. Тобто вони були вирішені дуже терміново, і я дуже дякую тим, хто забезпечував організацію цієї роботи. Я трошечки вас переб'ю, маємо слухача на лінії, якщо нас дочекалися, то ми зараз послухаємо запитання. Алло, добрий вечір. Вітання з Чернівців від місцевого жителя, якого звуть Януш. Питання, все ви правильно говорите, але мене цікавлять деталі. Що робиться конкретно, щоб збільшити імунітет учнів? А на мій погляд, в першу чергу має приділятися увага як повноцінному розвитку спортивної діяльності в навчальних закладах, а також повноцінного харчування особливо малозабезпечених, про яких ви згадали. Чи розглядається можливість безкоштовного харчування хоча б учням до молодших класів, а також я знаю, що дякуючи уряду набагато більше вирішено направити коштів в регіони на розвиток професійного спорту. Але ж любительський спорт або спорт, який ми називаємо саме в регіонах, я знаю, що там згідно виступу начальника відділу молоді і спорту вирішено, що дитячі спортивні школи будуть передані на баланс місцевих ОТГ громад. Але якщо це багато ОТГ, то зрозуміло, вони можливо знайдуть кошти на утримування. А якщо не зовсім багато коштів або інколи не вистачає на зарплати працівникам, то важко сподіватися, що дійсно вони будуть повноцінно забезпечені матеріально. Прошу. Дякую. Багато запитань. Я спробую зараз пригадати, що було перше. Мова йшла про імунітет дітей в закладах освіти, щоб його підвищити.
першу чергу, я думаю, що сьогодні кожна родина дбає про імунітет своїх дітей в сім'ї. А якщо ми беремо саме заклад освіти, то ми сьогодні повинні усвідомлювати, що в нас є нові правила безпеки щодо організації дітей і їхньої поведінки в освітньому середовищі, то навіть прості елементарні речі, які ми дуже добре знаємо в умовах COVID, це носіння маски, це дезінфекція рук, це миття рук на сьогоднішній день, це дотримка соціальної дистанції. Якщо повернутися до організації харчування, то хочу сказати, що з 2019 року по всій Україні за пропозицією першої леді і за представленням однієї з області було запропоновано змінити підхід до організації харчування щодо покращення її якості, щодо безпечності в тому числі. І саме на Буковині уже з минулого року діє регіональна програма «Дітям Буковини здорове харчування». Це означає, що крім того, що в нас мають бути сучасні харчоблоки, де має бути відповідне обладнання технологічне, а ми в цьому році мали безпосередньо підтримку уряду, і 63 таких харчоблоки спромоглися їх оновити для того, щоб можна було готувати якісну їжу. Крім того, ми застосовуємо новий підхід до підготовки їжі, тобто до меню. Ми застосовуємо три моделі в організації харчування. Наразі зараз модель мультипрофільного меню – це шведська лінія, вона призупинена, тому що вона постановою головного державного санітарного лікаря заборонена. Але ми застосували 2-3 вибори меню для дітей на вибір. Ми застосували в тому числі напівфабрикатну лінію, і ми провели ряд навчальних семінарів, тому що ми маємо відповідне професійно-технічне училище номер 8, провели курси підвищення кваліфікації щодо урізноманітнення страв по меню Клопотенка. Тому що навіть подача тієї страви, як вона виглядає, які її складові, це теж дуже важливо для освітнього середовища, тому що дитина в навчальному закладі перебуває більшу половину свого часу. І тому обідати треба, снідати треба. Знаю, що відповідно до всіх нормативних документів діти пільгової категорії, відповідно до рішень місцевих рад, органів місцевого самоврядування, вони на сьогоднішній день забезпечуються безкоштовними сніданками, а в інших випадках це є безкоштовні обіди. На зміну і щодо покращення організації харчування у 2021 році нам дає можливість підвищити імунітет, новий санітарний регламент, який буде застосовуватися в закладах освіти з 1 січня 2021 року. Що він передбачає в цілому? Якщо брати щодо підвищення імунітету у дітей шкільного віку, то це в першу чергу має бути правильне збалансоване харчування. Це має бути відповідна корекція щодо кількості вмісту в продуктах солі, цукру і, відповідно, жирів. Це має бути меню різного виду для того, щоб діти, які мають певні якісь хронічні захворювання, могли харчуватися відповідно до їхніх потреб. Наступне, на що варто звернути увагу, що наше меню не буде з 2021 року передбачати такої продукції, як сосиски, як ковбаси, як консерви. Про чіпси написано в цьому році, але вже чіпсів і сухаріків у шкільних їдалень дуже давно не було, це вже заборонено, і Держпродспоживслужба нам в цьому питанні надзвичайно допомагає. Ну і їжа має бути вітамінізована, мають переважати овочі, фрукти і соки. Тому ця постанова війде в дію з 1 січня 2021 року, ну а вже завдання Департаменту освіти і науки, Держпродспоживслужби спільно з місцевими органами місцевого самоврядування втілити це правильно в життя. Тому реформа харчування, вона триває, регіональний план є в дії. Крім того, хочу зазначити, що в цьому році підписаний між Чернівецькою обласною державною адміністрацією з приватними підприємцями Буковини меморандум про те, щоб діти Буковини споживали здорове
і безпечне молоко. Тому що дуже важливо, щоб якість продуктів, які споживають діти, вони носили велику і хорошу значимість для зміцнення імунітету наших дітей. Тому я думаю, що спільно, в тому числі з батьківською громадськістю, які надзвичайно пильнують такий процес, вони мають стати рівноправними учасниками формування і моделювання різних меню і навіть втілення різних проєктів щодо організації харчування. І ми маємо навіть, знаєте, такі експериментальні майданчики в закладах освіти Буковини, де вони по тижнях їдять кольорову їжу. Тобто цього тижня вони вибирають там у своїх стравах оранжеві продукти. Розуміємо, що це може бути і морква, розуміємо, що це може бути і хурма, і це може бути тиква на сьогоднішній день. Тобто надзвичайно цікавий проєкт для того, щоб, по-перше, навіть дитина, яка в шкільному віці іноді навпаки хоче тільки такої шкідливої їжі, але від того кольору, від того, наскільки це буде смак і цієї їжі, і як вона буде виглядати, і навіть на якій тарелі, це теж буде відігравати надзвичайно дуже важливу роль. Щодо розвитку спорту на Буковині, так. Не знаю, чи продовжувати, чи коментувати, але зрозуміло, що в умовах пандемії більшість нашого населення перебувала вдома. І кожен з нас, напевно, і ви, пані Марино, побачили такий прогрес, що люди бажали якоїсь певної активності. І кількість людей і дітей, які почали займатися різним видом спорту, бігати, кататися на велосипедах, займатися пішими прогулянками, це стало на сьогоднішній день вже модно і популярно. Тому про розвиток спорту на Буковині ми теж дбаємо. Ми на сьогоднішній день проаналізували, здійснили моніторинг діючої мережі, яка існує в Чернівецькій області, і прийняли таке рішення, що дитячо-юнацькі спортивні школи, які функціонували як позашкільні установи в системі освіти, вони у 2021 році перейдуть у підпорядкування управління молоді і спорту. Ну і на завершення процесу децентралізації то ми плануємо, звісно, що розвиток спорту в об'єднаних територіальних громадах. І наша мета – це охоплення дітей різними видами спорту, олімпійськими, неолімпійськими, сягнути 50% від загальної кількості дітей шкільного віку. Я сподіваюся, що спільно з управлінням молоді і спорту, з федераціями різних видів спорту, з фізкультурно-спортивними товариствами, з Чернівецьким національним університетом нам вдасться примножувати спорт на Буковині. У нас вже є деякі амбітні плани. Окрім діючих ДЮСШ, ми ще плануємо створити одну комунальну установу «Авангард». І зараз я, між іншим, нагадала, що ми, як Чернівецька область, будемо обрані в пілотні проекти від Міністерства освіти України спільно з Федерацією дзюдо. І на підставі нової програми, де в закладах освіти буде така гурткова робота з елементами дзюдо, а також вже для дітей старшого шкільного віку, відповідно до заяв батьків, вчителі фізичної культури будуть застосовувати і викладати такий вид спорту у системі загальної середньої освіти, а можливо надалі і в системі професійно-технічної освіти. Так, ми поговорили і про реорганізацію, так і про спортивні школи. Єдине, що, якщо можна уточнити, запитання від слухача було, чи впораються ОТГ з цими школами, чи не будуть вони закриті через те? Ми вели перемовини листопад-грудень місяць про те, що спорт в об'єднаних територіальних громадах, він має бути в пріоритеті, і в кожній громаді є відповідна спортивна інфраструктура, і на балансі районних рад були дитячо-юнацькі спортивні школи, які були підпорядковані або освіті, або, наприклад, спорту. На сьогоднішній день вони передані рішенням сесії районних рад
тим територіальним громадам, на якій території вони розташовані. Мова про скорочення не йде. Ми сьогодні вели перемовини з кожним головою об'єднаної територіальної громади. І навіть якщо стояло питання, як вони мають в себе в територіальній громаді розвивати спорт, то ми підказали, що на умовах співфінансування, на умовах міжмуніципального договору вони можуть з цією громадою заключити угоду. І відповідно тренер, який проживає, наприклад, в сусідній ОТГ, він має там своїх вихованців, в обов'язковому порядку такі ставки зберегти. Ми домовилися вже про таку роботу з Новодністровською ОТГ. В них там буде спортивним напрямком вид спорту каное. Ми вели перемовини з головою Кіцманської об'єднаної територіальної громади. І станом на сьогодні ми розуміємо, що в першу чергу вони звертають на фінансування, а ми звертаємо увагу на здорове населення, на освічене населення і на те, що це має стати сьогодні в пріоритеті. В цілому для них це в першу чергу, ну і для того, щоб наша нація була здоровою і освіченою. Дякую. Скажіть, будь ласка, на Буковині триває формування мережі опорних закладів загальної середньої освіти. От скільки їх було створено протягом цього 20-го року, можливо, ще планують створювати? У цьому році у нас відбувся надзвичайно такий прорив. Ми створили у цьому році 12 опорних навчальних закладів, а за 3 минулих роки ми створили 15. Тобто всього у нас станом на сьогодні функціонує 27 опорних навчальних закладів. Коли розпочалася реформа нової української школи, ми ретельно, ну, уряд ретельно, міністерство, відповідно, вже і департаменти освіти, ну, і засновники на місцях почали аналізувати діючу мережу, яка існує в кожному районі, місті чи об'єднаній територіальній громаді. І вона є абсолютно всюди різною, з різною наповнюваності шкіл. І не секрет, що є школи першого ступеня, де навчалося 5 дітей, де могли навчатися 15 дітей, але є школи з наповнюваності 500 учнів, з наповнюваністю 1000 учнів. Зрозуміло, що рівний доступ до якісної освіти у кожному закладі був різний, і тому в 17-му році, якщо я не помиляюся, було видано положення, підготовлено про опорний навчальний заклад. Ще в ті роки це була така відповідна державна фінансова підтримка для того, щоб ми такі опорні навчальні заклади створювали. Що ж таке опорний навчальний заклад? Це заклад 1-3 ступеню, в якому мають бути не менше 200 учнів у самому закладі без філій. Але цей заклад має мати у своєму підпорядкуванні філії, тобто це школи, які є першого ступеня, або за рішенням засновника це може бути школа першого-другого ступеня. Вони втрачають статус юридичної особи і стають філіями опорного навчального закладу. Обов'язковою умовою створення таких опорних закладів це було підвезення дітей до закладів освіти, тобто забезпечення шкільним автобусом для того, щоб діти, які долають 2 кілометри і більше, були забезпечені підвозом. Це перша умова. Друге, опорний заклад мав на меті мати нове освітнє мотиваційне потужне середовище, в якому би хотілося навчатися, розвиватися і, звісно, здобувати якісні знання. Тому і уряд, і місцева влада, і в тому числі обласна державна адміністрація саме почала вкладати кошти у зміцнення і модернізацію не тільки матеріально-технічної бази, а й повністю в інфраструктуру цієї установи. Друге, що дуже важливо, це те, що вже в 2020 році, якщо навіть виділяються певні якісь державні субвенції, то вони першочергово йдуть на зміцнення матеріально-технічної бази опорних закладів. Це в цьому році ми вже розпочали відповідні процедури. Будуть STEM-лабораторії, це вже четвертий рік, мабуть, поспіль кабінети природничого математичного циклу.
це зміцнення і модернізація їдалень і харчоблоків. Ну і дуже важливо, щоб на сьогоднішній день була в тому числі розвинута інфраструктура самого закладу освіти, щоб там була відповідна мультимедійна техніка, комп'ютерне забезпечення, спортзал, їдальня, де можна якісно викладати предмети кожному фахівцю. Ну і відповідно в опорних навчальних закладах має бути потужний кадровий потенціал, який має працювати на результат, він має працювати на дитину, і показники освітньої діяльності мають бути на сьогоднішній день позитивними, кращими. В школах, щоб хотілося дітям ходити залюбки, ну і наявність кадрового потенціалу, коли в малочисельних чи в малокомплектних школах один вчитель викладає декілька предметів, то ми розуміємо, що якість викладання такого предмету втрачається. Тому опорні школи, вони є в пріоритеті. Повірте, вони на сьогоднішній день настільки змінили своє обличчя, що коли ми проводимо декілька семінарів, то, звісно, заклад загальної середньої освіти неможливо просто впізнати. Це класні мотиваційні осередки, це осередки розвантаження, це осередки, навіть де є куточок Wi-Fi, це яскраві меблі, це надзвичайно гарний простір, це сьогодні потужна спортивна інфраструктура в цьому закладі, тому опорним закладам є певна роль і місце, і дякуємо на сьогоднішній день за таку ідею, і дякуємо сьогодні засновникам, які приймали такі мудрі рішення, бо інколи дуже складно прийняти рішення щодо пониження ступеню, або щодо рішення, коли втрачається статус юридичної особи. Але від того втрачається десь тільки складова керівних посад, але ми зберігаємо основу, ми зберігаємо те, що ми формуємо на сьогоднішній день і забезпечуємо якість освіти. Тому, маючи підтримку різних сторін, тобто і держави, і місцевого самоврядування, і обласної державної адміністрації, на сьогоднішній день опорні заклади заслуговують на велику похвалу і, зокрема, і тих колективів, які там на сьогоднішній день працюють. У цьому контексті, чи вистачає сьогодні кадрів, чи вистачає вчителів у Чернівецькій області? Якщо не вистачає, то з яких предметів найбільше? Питання кадрове було, є і залишається завжди проблемним. І цьому є, напевно, різні обставини. Ми, Чернівецька область, є прикордонною областю. Ми знаємо, яка частка населення сьогодні виїздить за кордон, яка частка навіть молодого населення не бажає інколи вступати до закладів вищої освіти. І з різних причин, але вже декілька років, питання проблематичне, але ми його вирішуємо. Якщо ми зачепили ще в серпні місяці, яка кількість наявних вакансій є в Чернівецькій області, то станом на серпень ми мали 99 вакансій. Але для того, щоб підсилити і покращити цю роботу, вирішили допомогти на рівні співпраці з Чернівецьким університетом, з департаментом освіти і науки, хоча це питання сьогодні засновника, це питання сьогодні в умовах автономії і директора закладу освіти, для того, щоб він знайшов собі відповідного фахівця з того чи іншого предмету. Але, зокрема, в місті Чернівцях був такий гарний досвід, коли між управлінням освіти міста Чернівці і Чернівецьким національним університетом були заключені угоди про співпрацю. І маючи потребу вчителю, наприклад, чи математики, чи фізики, чи іноземної мови, вони шукали такого студента, який готовий навчатися, наприклад, індивідуально і заодно працювати, вже мати певні години в тому чи іншому закладі. Станом на сьогодні, за результатами такого круглого столу, як ми провели в серпні місяці, у нас кількість вакансій зменшилась на 19, їх сьогодні є 80. Найбільша кількість вакансій – це
помічників, вчителів, асистентів, які працюють з дітьми у класах, інклюзивних класах з дітьми з особливими потребами. Нам не вистачає сьогодні практичних психологів, соціальних педагогів. Десь трішки вирівнялося питання забезпечення вчителями англійської мови. От саме вчителі англійської мови знайшли місце роботи в закладах освіти от за цей період вересень, жовтень, листопад. Є декілька позицій. Це вчителі математики, вчителі української мови, вихователі групи продовженого дня. Крім того, на рівні держави є теж один такий нормативний документ, який дозволяє сьогодні засновнику, тобто органу місцевого самоврядування, підтримати випускника 11 класу і поклопотати про нього, про його першочергове зарахування чи на педагогічну спеціальність, чи на медичну спеціальність. От та постанова, вона є в дії. Якщо будуть надіслані відповідні клопотання до департаменту освіти, якщо не помиляюсь, там до 1 лютого, то так комісія розглядає такий пакет документів, засновник в свою чергу гарантує житло в тій чи іншій місцевості, чи в тій чи іншій громаді, гарантує місце роботи, а вже випускник університету чи іншого вишу, він зобов'язаний відпрацювати в закладі освіти не менше 3 років. Такою пропозицією скористалися вже 2 студентів, вони вступили на педагогічні спеціальності, тому якщо буде правильно сформована сьогодні позиція голови об'єднаної територіальної громади з керівником освіти, який працює в тій громаді, то я думаю, що від сьогодні можна виховувати, наприклад, для закладу освіти вчителя іноземної мови, який обожнює і полюбляє саме отакий предмет. Тому тут треба підсилювати, в тому числі, вже і на місцевому рівні. Ну і фінансове стимулювання педагогічних працівників, тому що ви розумієте, що оклад, він є різним молодого фахівця, і я сподіваюся, що престижність педагогічної праці, вона буде зростати з кожним роком, і навіть від тих людей, які є сьогодні взірцем, які є прикладом, які є фанатами своєї справи, тому такі молоді люди, які приходять на місце роботи, мають мати на сьогоднішній день наставників, лідерів, на яких вони можуть рівнятися. Ну а крім того, ми в свою чергу пропонуємо стимулювання молодих працівників на рівні області, на рівні департаменту освіти і науки. Функціонує у нас така програма «Вчитель», і ми кожного року передбачаємо разові грошові винагороди молодим педагогам, а в цьому році ми започаткували через програму молодіжної політики ще стимулювання праці молодим науковцям. От таке заохочення, дуже цікаво про студентів, так, про молодих, для молодих вчителів. Це воно працює лише в ОТГ, ну, в сільській місцевості, чи це може бути в будь-якому населеному пункті? Це може бути в будь-якому населеному пункті, це може бути відповідно до рішень місцевих рад. І якщо голова об'єднаної територіальної громади на сьогоднішній день зацікавлений, що він має підтримати молодого фахівця на робочому місці, то в рамках своїх внутрішніх місцевих програм вони можуть передбачити такі стимулюючі виплати. Ну що ж, я нагадую, що сьогодні в студії Радіо 10 Ірина Ісопенко, заступниця голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Зараз у нас невеличка рекламна пауза. За декілька хвилин повернемося знову в ефір. Будь ласка, дочекайтеся. Суть речей знову в ефірі. Говоримо про освіту та культуру на Буковині з Іриною Ісопенко, заступницею голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Продовжуємо нашу розмову. Ми говорили про стимулювання працівників, так, працівників освіти, майбутніх працівників. А скажіть, будь ласка, яка в нас ситуація з дошкільними навчальними закладами? Чи вистачає садочків, чи вистачає місць у садочках? Може, відкривали якісь садочки в цьому році? Відсоток охоплення дітей дошкільної освіти в Чернівецькій області становить 92. Діти 5-річного віку охоплені в нас дошкільною освітою 100%. Але наразі ми маємо черги в дитячих садочках, і вже понад 5 років ми маємо такий регіональний план щодо створення
дошкільних місць у Чернівецькій області. Якщо взяти, проаналізувати останніх 3 роки, то ми вже створили 1500 дошкільних місць. Це шляхом будівництва нових садків, це шляхом реконструкції будівель або шляхом відкриття додаткових груп у діючих ДНЗ. Саме у цьому році ми вже створили 325 місць, і по планах у нас на наступний рік створити ще близько 600 місць для повного забезпечення дітей дошкільною освітою. В цьому році в рамках великого будівництва, ви знаєте, що були збудовані заклади загальної середньої освіти, заклади дошкільної освіти і спортивні майданчики, тобто 100-100-100 на рівні держави, а в Чернівецькій області це 5-5-5. Дошкільні установи були відкриті у селі Лукавці Чогорської об'єднаної територіальної громади, у Великокучерівській громаді Снячів, у селі Романківці Сокирянського району, також у Магальській ОТГ, а також у нас було відкриття додаткових груп у різних громадах по Чернівецькій області. Тобто план ми в повному об'ємі ще не виконали і маємо гарні цілі ще на 2021 рік, тому що заклади дошкільної освіти, вони на сьогоднішній день не покривають повну потребу, і зазвичай це різні джерела фінансування, це можуть бути кошти місцевого бюджету, це можуть бути кошти державного бюджету, це можуть бути кошти соціально-економічного розвитку. Тому на наступний рік ми плануємо будівництво таких закладів дошкільної освіти у селі Красноїльськ, у селі Опрошени і у Вашківецькій об'єднаній територіальній громаді Карабчів. То будуть ще відкриватися садочки. Робота ще триватиме. Триватиме. Є різні причини, напевно, що ми не можемо це подолати одразу за один рік, але громади над цим питанням разом з департаментом освіти, обласною державною адміністрацією працюють. Так, маємо слухача на лінії. Алло, добрий вечір. Да, здравствуйте. У меня будет такой вопрос. Вы говорили насчет поддержки учебных заведений. Обмен студентами. До коронавируса, карантина, там у нас активно были заключены договоры с польскими учебными заведениями по обмену студентов и преподавателей. Сейчас, я так понимаю, некоторые программы свернуты, потому что и там ситуация не такая хорошая. И у нас это первое. И, во-вторых, насчет поддержки музыкальных учебных заведений, мистецтва, да, у нас есть училище в Робкевиче, у нас есть тоже музыкальный факультет на университете Федьковича, педагогическом факультете. Вот, и музыкальные школы вот в районных центрах и в больших селах. Вот насколько они сейчас там выживают, насколько со стороны госадминистрации и районных, и областных и есть поддержка, как видите, как их можно поддержать, потому что, вы знаете, сфера услуг, она очень сложной ситуации. Как вы видите, возможно ли им каким-то образом помочь, пожалуйста? Дякую. Щодо обміну студентами, то ми всі хочемо повернутися до реального життя, ми хочемо вже всі зустрічатися, зрозуміло, що не онлайн, а офлайн, тому я думаю, що прийде той момент і той рік, і той день, коли ми зможемо відновити всі ці співпраці, угоди і здійснювати оцей механізм щодо обміну студентів, чи це між закладами вищої освіти, чи системи профтехосвіти, чи навіть є така співпраця між закладами загальної середньої освіти. Тому ми всі усвідомлюємо, що кордони наразі для нас закриті, і ми з вами перебуваємо в таких надзвичайно жорстких умовах для того, щоб ми в першу чергу зберегли власне здоров'я. Щодо музичних шкіл, це є напрямок мистецький,
Це є мережа системи культури, про яку ми з вами теж хотіли сьогодні зачепити і говорити. Так, переходимо і до культури. Якщо взяти окремо училище мистецтв, воно фінансується з обласного бюджету. Хочу запевнити, що джерела фінансування є в повному обсязі, відповідно до потреб, які на сьогоднішній день нам висловлює зазначене училище, враховуються всі питання, маючи навіть десь економію коштів, ті, які були в умовах передбачені на 2020 рік, заклад освіти зміг поповнити свою матеріально-технічну базу, тому над розвитком цього закладу ми будемо працювати і обмежень у фінансуванні на рахунок цієї установи немає. Щодо музичних шкіл, в ОТГ, то вони фінансуються і утримуються з місцевих бюджетів. Діти відвідують ці заклади, а батьки платять за певні послуги. Тому завдання на сьогоднішній день засновника-власника, а це вже 52 голів об'єднаних територіальних громад, в першу чергу зберегти цю мережу. Це точно так само, як дитячо-юнацькі спортивні школи, як позашкільні заклади, які є в системі освіти. Тому що напрямок позашкілля, тобто коли дитина охоплена після навчання чи різними видами спорту, чи мистецьким напрямком музична, чи художня школа, це дозволяє правильно заповнити її дозвілля. Це дає їй на сьогоднішній день можливість розвиватися. Ну а пізніше десь сформуватися особистістю, яка буде мати певні навички і вподобання. Якщо десь між головами ОТГ нема співпраці, то повірте мені, що працівники у сфері культури, вони до нас звертаються, і ми можемо надавати їм певну допомогу. Це щодо там, як здійснити співфінансування, тому що діти відвідують, наприклад, Садгірську музичну школу із села Горішні Ширівці. То питання врегульовується, єдине, що залежить питання організації очного навчання, тому що ви розумієте, що тут індивідуальні заняття, діти мають навчатися своїм педагогом, тримати в руках відповідний інструмент. Ну і от такої зустрічі онлайн вони чи не найбільше чекали, але школи музичні по Чернівецькій області, вони зараз працюють. Мови про закриття немає, але якщо і будуть такі проблемні питання, то будемо вирішувати вже з місцевою владою по ситуації. Якщо говорити про питання культури, багато говорять і робиться у згідно з програмою «Так, велике будівництво». Чи складено вже список об'єктів культури в Чернівецькій області, які потраплять до цієї програми? Чи будуть в нас якісь оновлення? Ну, хочу сказати, що культура у 2020 році для мене є великим відкриттям. І якщо я в освіті достатньо непогано розбираюся, то у сфері культури мені надзвичайно сьогодні імпонує позиція голови Чернівецької обласної державної адміністрації, радниці з питань культури, пані Любові Добровольської, управління культури, яке в нас очолює Оксана Филипчук і заступник Тетяна Шарахова. І на початку 2020 року ми почали міркувати і будувати певні плани, яким чином нам сьогодні зробити так, щоб культура дійсно була в пріоритеті. Тому що культура – це є душа українського народу, і вона має бути наближена сьогодні до людей. І наше завдання сьогодні – зробити все можливе від нас на кожному рівні, для того, щоб хотілося прийти в музей, для того, щоб хотілося відвідати театр, для того, щоб з цікавістю прийти в філармонію, і для того, щоб зацікавитись повною мірою мистецтвом. У сфері культури немає реформи, і за певні роки вона взагалі якось фінансувалася по залишковому принципу. Ми змінили абсолютно все. У 2021 році на програму культури буде передбачено з обласного бюджету 2 мільйони гривень. Крім того, ми відновили програму, яка комплексна програма охорони та збереження об'єктів культурної спадщини, яка не фінансувалася взагалі років три, програма функціонувала, але джерел фінансування не було. З обласного бюджету 2, місцевого там близько теж 2 мільйонів, ну і інші джерела фінансування
споживання близько мільйона. І 2021 рік він дійсно стане теж великим будівництвом, будівництвом пам'яток архітектури. І до цього об'єкту, до цього переліку ми подали декілька об'єктів. Це в першу чергу нашу резиденцію, це церква, яка знаходиться на території нашої резиденції, це обласний краєзнавчий музей, дитяча бібліотека, музично-драматичний театр і церква у селі Лужанах. Тому маємо таке сподівання, що на державному рівні будуть підтримані ці об'єкти і відбудеться велика реставрація. Але крім того, хочу зазначити, що коли ми проаналізували діючу мережу, яка є у сфері культури, то ми розпочали повну таку модернізацію, трансформацію наших музеїв. Найбільше змінило обличчя своє – це музей народної архітектури і побуту, який ми називаємо краєзнавчий музей. Сьогодні він надає надзвичайно велику кількість нових послуг. Сьогодні в ньому знаходиться багато нових локацій. Перша локація – це дитяча локація. Наступна локація – це весільна царинка. У музеї «Просто небо» з'явилася нова послуга «Шлюб за добу». Ми собі поставили за завдання, що в нас мають бути нові культурні заходи, нові культурні мистецькі проекти. І завдяки всій команді, яку я от щойно перечислила, ми маємо проведені вже в цьому році надзвичайно потужні, нові, сучасні, круті проекти. Це такий культурний проект, як «Букова земля», читання книги Марії Матіос, яка відбувалася в рамках 80-річчя Чернівецької області. Це у нас був театр з присмаком кави на свіжому повітрі. Крім того, в музеї «Просто небо» ми започаткували нічні екскурсії на свіжому повітрі. Ми започаткували виставу «Просто небо». Ми започаткували в тому числі такий проект маємо на меті, ще такий проект як експозиція «Підгір'я», тому що в цьому музеї знаходяться хати різних століть, різних наших населених пунктів. Вже на сьогоднішній день завезена одна із хат Вижницького району, тому на наступний рік ми зробимо новий будинок, відреставрує адміністрація музею і запропонує новий маршрут і нову екскурсію до цієї хати. Маємо на меті ще зробити музейну інсталяцію «Тіні забутих предків». Крім того, сам музей він ожив на сьогоднішній день і в цьому році квітковими локаціями. Тобто стільки яскравих фотозон і стільки було локацій усучаснених і автентичними лавками. І цей музей, який став просто, знаєте, як серцем нашої Буковини і міста Чернівці. Крім того, маємо на меті вже в цьому році ми плануємо зробити реекспозицію краєзнавчого музею. Ми розпочали організаційні питання. По-перше, ми музей діаспори, який був колись розміщений в учбово-методичному центрі, так. Він буде розміщений вже в краєзнавчому музеї, і всі безпосередньо музейні кімнати, вони будуть відреставровані, вони будуть мати новий експозиційний план. Ми вже закупили нове відповідне обладнання, тому початок роботи відбувся в цьому році, але ми продовжуємо цю роботу і в наступному році. Важливо сказати, що сам учбово-методичний центр культури, який є підвідомчою установою управління культури, він був реорганізований разом з кіновідеопрокатом установою, яку вже ніхто і ніколи не відвідував. Ми злили ці дві установи разом і утворився у нас Буковинський центр культури. Він має на сьогоднішній день теж нові форми роботи і в майбутньому ми на базі цього Буковинського центру плануємо створити у 2021 році кінохаб для, в тому числі, нашої молоді, тому що в цьому році ми створили при обласній державній
адміністрації, консультативно-дорадчий орган, молодіжну раду. І для того, щоб для цієї молодіжної ради був осередок, де вони можуть творити, працювати, займатися добрими справами, вирішувати питання напрямку молодіжної політики, яка сьогодні трактується через Міністерство молоді і спорту, цей кінохаб і цей центр буковинських мистецтв, він стане надзвичайно такою хорошою локацією для проведення різних зустрічей, для проведення різних перформансів. Навіть сама назва подій культурних, вона на сьогоднішній день настільки змінена, що хочеться прийти в театр з присмаком кави або послухати, наприклад, піти на літературний ланч, який відбувся з нагоди 100-річчя Павла Целана. Тому ми не зупиняємося, ідей є надзвичайно багато, тому до 30-річчя Дня Незалежності України, я думаю, що в нас буде ще багато нових проєктів. Ми плануємо створити туристичний маршрут сторінками книги «Букова земля». Це теж надзвичайно гарна ідея, яка може зацікавити в тому числі десь і туриста, і того, хто сьогодні полюбляє читати, і той, хто сьогодні є улюбленцем бібліотек. І, до речі, в 2021 році ми маємо теж таку формулу, яка планує змінити підхід до наших бібліотек, тому що вони в першу чергу навіть не були в повній мірі комп'ютеризовані, і десь на 40% мали тільки мережу інтернет. І таке середовище, яке би сьогодні привабило від найменшого до найстаршого і привило любов до книги і до читання цієї книги. Тобто бібліотеки в нас планують стати мультифункціональними такими просторами. Це будуть медіатеки, це будуть смарт-бібліотеки, це буде на сьогоднішній день і пазл-бібліотеки, тобто такі цікаві назви. І ми погодилися на те, що в нас буде десь приблизно 10 таких пілотних бібліотек, яких ми плануємо втілити у 2021 році. Ну і якщо вони гарно напишуть свій проєкт, то через програму розвитку культури вони зможуть також передбачити для своєї сільської чи районної бібліотеки відповідні джерела фінансування. Можливо, під кінець ефіру ще можете розповісти, трошечки проанонсувати ще якісь культурні події майбутнього 2021 року. Зокрема, от річниця, так, відзначення Хотинської битви є у нас у наступному році, це 400 років. Будь ласка, поділіться з нами трошечки планами. Ми вже розпочали активну роботу над святкуванням такої пам'ятної дати не тільки для Буковини, для всієї України. Наразі ми підготували повний пакет документів, які відправили до Офісу Президента України і до Кабінету міністрів, щоб зазначена пам'ятна дата була відзначена на рівні держави. Станом на сьогодні у нас сформований оргкомітет, і з оргкомітетом ми плануємо вже в січні місяці розробити певний план заходів, тому що планується провести, якщо все, дасть Бог, буде добре, і ми матимемо можливість збирати і проводити масові заходи, то планується провести такий фестиваль на базі самої Хотинської фортеці. Зараз здійснюються організаційні заходи, підготовчі заходи, тому що ми плануємо зміцнити там інфраструктуру, стоїть питання будівництва внутрішніх вбиралень, ну і, здається, реконструкція там частини фортеці. Тобто директор закладу, вона на сьогоднішній день має план дій, голова Хотинської об'єднаної територіальної громади, обласна державна адміністрація, управління освіти, зараз управління культури, зараз напрацьовують механізм для того, щоб саме таку подію відзначити на рівні держави за участю різних країн, гостей з різних країн, а також за участю керівництва навіть держави в тому числі. Ну і маємо ще на Буковині таку честь проводити всеукраїнську патріотичну гру «Джура», яку теж плануємо провести в той період приблизно, коли відбуватиметься святкування 400-річчя
Шахотинської битви. До нас приїде більше як 300 учнів з усієї України зі своїми керівниками, то маємо нагоду показати таку пам'ятку, таке історичне місце, яким пишається сьогодні Буковина і весь світ. Що ж, дякую вам за змістовні, цікаві відповіді. Завершуємо наш ефір. Гостею студії сьогодні була Ірина Ісопенко, заступниця голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Дякую, що прийшли до нас. Спасибі вам, пані Марина, і спасибі слухачам. Слухачам нагадую, що почути повтор сьогоднішнього ефіру можна буде в неділю на Радіо 10 та переглянути в Ютубі. Дякую, що були з нами. Приємного вечора і яскравих подій у житті. Бережіть одне одного. Влучно про актуальне. Суть речей на Радіо 10.